Уже вчетверте на акцію щодо підтримки української мови до столиці приїхав боєць батальйону імені Кульчицького, ветеран АТО Андрій Спіров. Бо я українець, але сьогодні тут, я за українську мову, за все українське. І буду відстоювати до кінця. Багато буде наших побратимів, військових. Їх завжди багато є. І на попередніх акціях тут дуже було багато військових. Приїхав сьогодні своїми побратимами відстояти не тільки українську мову, а право на існування української нації, право на існування української держави. І будемо це право відстоювати до переможного кінця. Загалом під Верховну Раду із Прикарпаття приїхало більше сотні людей, каже учасниця акції, керівниця обласного осередку громадської організації «Справа громад» Наталія Перцович. Це ветерани війни, депутати місцевих рад, представники різних громадських організацій. Приїхали прикарпатці у вишиванках і з собою привезли плакати на підтримку української мови. Відповідальність за збереження української мови лежить на кожному з нас. Мене дуже болить, коли по вулицях Івано-Франківська групами йдуть підлітки, 12-14 років, і вони на USB-колонках дуже голосно включають оцей російський реп про ментів. Мене це болить. Військовий медик Віталій Гурник каже, що законопроєкт Бужанського – це чергова спроба утиску української мови. Це проросійські сили, які не мають за собою і в душі нічого українського, Україна їм не є близька. Ви бачили, хто стояв тут тільки що. Це люди, для яких під час гімну вони думають про офшори свої і про свої гроші. Вони не мають поваги до держави, до українців, до всього, що нас об'єднує. Із вимогою зняти законопроєкт Бужанського з порядку денного до Верховної Ради на позачергових сесіях звернулися депутати Коломийської районної і міської рад, каже учасниця акції депутатка Коломийської міськради Ольга Баранецька. Після цього люди одразу вирушили до Києва. Розповідає, що українська мова повинна об'єднувати людей незалежно від політичних уподобань чи місця проживання. У нас 7-й рік війни, у нас 29-й рік незалежності, і питання української мови, використовувати її чи змішувати там з російською, чи використовувати російську, мені здається, взагалі би не мало стояти. Тобто про це йшлося, що є єдина країна, єдина мова. І були люди з різних регіонів України, тобто це не було, як всі звикли, що за українську мову там має заступатися Західна Україна. Були люди з Криму, яких я особисто бачила, з Донецька, з Харкова. Законопроєкт нардепа від «Слуги народу» Максима Бужанського Верховна Рада сьогодні не розглядала. Утім, каже Ольга Баранецька, у випадку, якщо нардепи повернуться до розгляду мовного закону, люди готові знову їхати на акції протесту із Франківщини до Києва. Василь Скрипка, Олег Головашкін, новини на Суспільному, Івано-Франківськ.